світі і вже добилися певних результатів. Отож, я представляю вам гостей нашої сьогоднішньої програми. Це родина Плавюків, Оксана Радомирівна, Василь Андрійович та Лідія Павлівна. Вони є гостями нашої сьогоднішньої програми, і моє перше запитання буде до вас. Скажіть, будь ласка, як виникла ідея започаткувати цю справу пошуку свого родоводу, і скільки часу ви вже цим займаєтесь? Ну, скажімо так, що початок це взяло років 5 назад, коли в наші руки попав родовід родини Плавюк, приготовлений священником Іваном Плавюком, отець пралат. Значить, він знайшов наше коріння –